Але ми не знаємо, що трішки бентеж, так сказати, що для мене є незвичним. Те, що, по-перше, як ви розподіляєте ролі за допомогою ось цього, а не за допомогою карт, і що немає дами. Я з Полтавської області. Я був сосною, коли це не був. Та ти що? Класно. Вона ж трішки свої права. Та я побачила. Я як тільки зайшла перший раз, до чого я власне не сказала, що я навіть не розбиралася. Просто побачила нафиг. О, класно. Не знаю, як це працює, але попрошу, щоб потім не забути, можливо, попрати. На альбі даю. Але я була така гнізла, а не під цьому. Хтось я такого не робила, та я не бачила, що хтось така робила. Цікаво доволі. Полтавська. Ні, не сусідка. Дякую за вам, Оксана. Я не знаю чому, але завжди, коли я проводжу трансляцію, вони майже ніколи не бувають свічку. Але зараз я беру щось рандомне, а потім накладу на місце. Я не знаю, як з цим боротися, тому що я, в принципі, не відволікаюся на стіну. А якщо я відволікаюся, то я просто починаю чимось гратися. І тому граюся собі і веду трансляцію. Тобі є карта мафії, а навіщо прям карту мафії, якщо можна взяти звичайно гарну карту. Я так все зрозуміла. Тут мафія, коротка мета, шинок, як вона це говорить. Дама. Дама. Валет. Ліка. 50 або 6. Це у нас мафія. Можна не можу озвучити? Я розумію, що ти не можеш озвучити. Просто можна потім показати. А, але це також хороша тематика. Та й плюс так зрозуміліше глядачам, мені здається. Хто хоче трішечка шарить, так сказати, за гру. Прекрасно. Граю з джавеліном. Нормально. Привіт. Не можу дати таку рекомендацію. Ну ти будеш найкрасивішою учасницею нашої мафії, так, ще? Хотіла спекати статус майолета, тоді можна не буде. Що ж вийде? Не знаю, я виходила. Ніколи не грав так. Раджу, ми в літку прям любили збиратися. Ну, дуже великі компанії було, що в нас було по три мафії на стінку. Я зазвичай люблю грати за когось вірненького. А ти хоче за шеріфа. Лікар також непогано. За мафію мене одразу пані, тому що коли... Ну, якщо не грати
якщо ми фільмова рідко трапляється, а коли трапляється, то одразу видиш себе. Ну не завжди. Що? Нормально, не пропоную. Це або іноземці, або я аналізую аватарку, як мені не подобається, я відкриваю. Хорошо. Не буду соромитися. Ні, немає. Як узяв прибак? Сверхня, так. Ну просто як це перебирати? Якщо потім потрібно буде 5 хвилин сидіти з розумілкою. Ні, я не зібрав, як тебе сказати. Дякую за таку можливість, звісно, не зібрати. Славі, дякую за лайки. Ось якось так, не зручно сюди, тому що поправляю. Ну, та мені також не те, що вже довго гадкує собаку. Та ні, дякую за пропозицію, бажання немає. Олександр, спасибі. Можливо, ви мали на увазі вимову? Про мов я ніяко, здається, не говорила. Та ні, немає. Спасибі. 1,160 м. Ой. Де? 162. Я на секунду забула. Бо я хотіла говорити 168. Бо я перед цим пам'ятаю, слухала історію дівчинок. В тіктоці. Вона говорила 168, а в мене чомусь залишилось. І фоточка. Все буде писати. Нереально, це дуже близько. Дражить тебе. Мені страшно. Хто там писав за захист? Саме час. Не знаю, може збільшилися. Та що не коміка? Да, в Кіріха подарож клічого бою. Але хто звичай дражник, то це я. Але я вже звикшу. Я не знаю, ми з ним заразом з самого дитинства. Дорога буде. Але все одно. Все одно захищає і від мене. Мабуть. Не можу зробити. Цікава дорога. Нехай так. Іванушка мені пропонував.